З вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Продовжуємо цикл серій «Як підготувати місто до перегонів». Завтра у нас перегони. І ми готуємо місто. От кінотеатр. На кінець-то я виготовив ванільне морозиво. Заходжу в місто. Беру бонус свій. Ну, як завжди, дивлюся спочатку, готові. Які є готові? Вони свіжі, готові. Сидять, чемно сидять у всіх своїх тих закладах, де вони були. І ще одна тільки не нагодована в нас є. Оце дівчина. Ми її наготували. Вона буде готова через годину 47. Всі решта готові, всі решта сидять тихенько у своїх всіх закладах і чекаємо на завтрашні перегони. В перегонах треба буде виконувати завдання з міста, тому ми і їх всіх лишаємо так от в наявності. Так, тут у нас грінки, в принципі можна цей пароплав заповнити. Ну і для міста, оскільки ми вже підготували місто, і оскільки у нас завтра будуть перегони, то ми будемо готувати зараз саму всю ферму. Так, виставимо на продажу. О, нам не треба було виставляти, у нас ж є. Так, віночок виставлений, зараз виставлю його знову на цей. Так, зайдемо до Грега, а ну зараз подивимося, може нам Грег щось підкинуть. Типу десятка, два діамантів. Я шуткую, десятка, два діамантів ніколи не було. Щось я нічого не бачу, ви бачите? Так готується місто. Спочатку треба виготовити всі продукти. А вогі. Ух ти. Супер. Оставить ускоритель. Так, у нас є оцей. У нас ще є навіть хлопчик. Супер. Слівки. Крутя. Оце підфартило. І зараз ще діаманти підуть. Це рідко, коли так підфартило. Ну, давай ще подивимося, може ще якийсь фарт буде. Патони, ух ти. Ну, тут я вже все візьму. А ну-ка, може ще щось, сундучок буде. Нема сундучка. Так, місто ми нагодували все. Так, тепер годуємо. То все є потрібно для міста. Отак от ми беремо, годуємо спочатку всіх наших всіх звіряток, всіх тваринок. Ага, чекай. Нам треба грінки робити. Оскільки в нас є до перегонів, ми готуємося, нам потрібно робити. Нам потрібно робити того, чого в нас немає. У нас немає тут, наприклад, батонів. Ставимо батони. Так. Батони зріжемо. Ставимо все підряд. Цукор. Ставимо все підряд. Білий цукор, коричневий цукор. Це все робимо для перегонів. Так. У нас немає цього пшениці. У нас
садочку пшениці. Тростника в нас нема. Зараз будемо сажати. Нас не треба вже закривати ніяких. Місто вже нагодоване. Тільки чекаємо. Тільки чекаємо перегонів. Тільки чекаємо перегонів. Так, добре. Так, тут в порядку виставимо. Платини в нас вже нема. Ми вже знаємо, що платини в нас нема. Так. Там, напевно, вже все скупили. Я поставлю той віночок на продаж. І вінок купили. Так, нагодуємо всіх. Так треба готувати місто до перегонів. І так ми тепер готуємо всю ферму до перегонів. Треба бути готовим. Завтра перегони. Завтра в нас йдуть перегони. Так, до перегонів потрібно бути готовими повністю. Так, а нам потрібно пшеницю. Ми ж там не поставили нічого. Нам тиняк не треба, нам треба пшеничку. Зараз я подивлюся, може моя пшеничка вже дозріла. Дозріла. Так. Нам потрібно ще нагодувати всіх звіряток. Лопата пішла, класно. Діамантів нема, але в мене закінчується рівень. В мене 100% будуть. 100% все буде. Так, корови мені треба в першу чергу годувати. Ставимо тут. Тут поставимо стопи, а там поставимо для корів. Так, годуємо їх всіх. Бонуси пішли. Бонуси це добре. Так. Добре. Кольця. Кольця нема. 15, тут 15, тут 23, ого, тут 15, тут 15, ось тут все, що можна робити, ого, дуже добре. Так, нам потрібно ще хліба, ще снопів, мені треба скупити всю пшеницю, яка є в наявності. Так, зараз скупимо всю пшеницю. Ще є. Ще є. Ще виставляє. Дивимося далі. 36. Повно є по 36. Сої нам не треба. Зараз ми скупимо всю пшеницю. І дешеву, і дорожчу.
Так, більше нічого цікавого нема. Ого, 400 я купив пшениці. Нічого собі. 60. Вже пшениці нема. Ми сіємо далі. Так. Так ми готуємо все до перегоні. Сіємо пшеницю. Треба зробити снопи. Місто готове. Абсолютно готове. Так. Пароплав. Жодна закрита. Добре. Тут я, напевно, поставлю, оскільки до перегонів, то я поставлю просто це все підряд. І гачки я зроблю по порядку. Не буду я заповнювати весь. Шанич не пустий. Так, закинемо. Я нічого більше робити не буду. Ну, кота щось. Так. Так, ну давай будемо ставити. Значить, на перегонах можуть бути грінки. Свічки. Що ми тут можемо ще поставити? Пасту карбонара можемо поставити. Дефіцитна, між іншим, річ. Свічки я не маю. Так, тут можемо поставити... О! Але в нас немає цього. Треба щось зробити, чого в нас в реальності нема. Соєвого соусу у нас нема, ставимо соєвий соус тут. Так, то тут можна для перегонів вже поставити, робити попкорн. З гострий попкорн, він деколи трапляється, зробимо попкорн. Тут я не знаю, що... у нас напевно тут оливки. Зараз ми поставимо салат. Пилок дуже мало. Як буде хлопчик, я пилок наберу. Салат оцей поставимо. У нас є сметани багато. Тут у нас нічого нема. Так, ставимо тоді те, що ми можемо тут поставити. Морозиво. То нехай проробляється все. Так, ми подивимося, що в нас тут. У нас тут є, між іншим... Можна подушку зробити одну. Подушку. Так, а тут є вже шапочки якісь. Можна поставити. Зараз я покажу вам, як ставити. Зараз чайок зробимо спочатку. 20, 13. Ставимо той чайок. Мало щось чайку. Так, зупа. Супу нам треба. Три тільки. Раків нема. То я полінувався. Так. Тут ставимо вже до перегонів. Тут поставимо до перегонів. Часто трапляється помідоровий сік. Ставимо вже робити помідоровий сік. І відповідно він як зробиться, то буде готовий. Так. Тут помідори не зустрічаються. Зустрічається яєчня. Яєчня або цей. У нас тут нічого з того нема. Абсолютно. 32. А ставимо далі, то згодиться ті помідори. Тут вже підряд можна поставити і то, і то. Ну, воно не заповнюється на перегони. Так, пшеницю. А до речі, я забув за пшеницю. Чекай,
А я всі снупи заповнив там. Зараз подивимося. От так, і тепер треба готувати ферму. Ні, а не всі снупи. Два, ще один сніп. А ми зараз зайдемо, може купимо просто тої пшениці. Бо є пшеничка. Навіть тут по 13 копійок є. Нема. Ще пшениця є. Ежевіка є. Дешева кукурудза є. Ежевіку беремо. Так, пшениця є. Ну, пшениці точно має вже хватити. Я вже скупив стільки пшениці. Все, тут заповнено. Тут ставимо по порядку. Так, тут у нас пароплав заповнений. Не заповнений, а щось купили. Так, тут зараз щось поставимо знову. Так, з бетонів взагалі. Так, тут ми поставимо до перегонів. Нічого ми не поставимо, бо в нас немає молока. Тоді ми поставимо торти оці. Отих 7 тортів тільки є. Так, тут ми поставимо. То ми поставимо на продаж просто. Так, то ми поставимо на продаж. Так, тут ще можемо підготувати. Ні, немає інгредієнтів. О, пшеничка вже дозріла. Так, а ну ставимо то, що в нас дуже мало. Помідорів у нас нема. Сіємо помідори. То нам потрібно конче до перегонів помідори. Це однозначно. Ставимо повністю. Вони довго робляться. Так, тут ми теж ставимо. Оу. Рисику в нас нема, того ще більш-менш є. Цибулі в нас чомусь нема. Як то так? Чаю в нас нема. Ну, все заповнили. Так, що ми ще тут не заповнили? Тому що здалося. О, то ми ставимо однозначно. Тут поставимо. У нас немає знову молока. Все молоко впирається. Так, тут ми поставили. О, тут у мене немає знову. Йолки-палки. Все, нічого нема. Помідорів у нас нема. Ніхто мені помідори продасть. Такі букети можемо робити. Оті хіба що можемо зробити. 12 штук тільки є. 35 то нехай буде. Тут не чіпаємо. Тут нехай робиться. Там шапки є. Ті нехай теж стоять. Ну все. Дякую, що ви дивилися моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Пишіть гарні, приємні коментарі і ставте лайки.